лето мы поздравляли маму с днем рождения, у нее уже был день рождения. И мы решили все нарисовать ей рисунки. Потому что мы просто рисуем и показываем маме ради того, чтобы она радовалась. То, что мы красиво рисуем, чтобы она радовалась всегда. Мне, когда смотрела на эти рисунки, была всегда рада. Настроение было у нее. Це Гриша. Тут йому лише 12 років. Він справно порається з інструментами, на городі, допомагає на кухні. А ще дуже любить малювати, грати в футбол та свою маму. Говорят, ой, он такой хозяйственный. Но он в самом деле мальчик молодец. Он хозяйственный, он такой умничка. Он все, где что прикрутить, где какой шуруп. Вот это все молоток, гвозди, все у него в руках держится, все молодец. Так було не завжди. Колись він разом з сестрою жив у притулку. В дитячий будинок сімейного типу Надії Лужецької Гриша разом зі старшою сестрою потрапив під час війни. А це Карина із Сашком. Рідні брат і сестра. Вони із селища на Донеччині. Ось так, разом обійнявшись, діти сиділи у підвалі, коли по їх рідному селу велися обстріли. Я думала, що можу скоро померти. Все тряслося, я боялася, що може впасти підвал на голову. Сиділи з братом. Я боялася дуже страху. Я не хотіла померти. Ми обнялися і держалися за руки. Коли ми зайшли в підвал, там висіла іконка, яка нас оберігала, можна сказати. Мені позвонили оттуда і сказали, що так і так є діти в Мар'їнському районі. А Мар'їнка ж там же ж постійно обстрілюється. То я поїхала і забрала їх. Хоча, от смотрите, вже скільки ж времени пройшло, і я стараюся на них голос не повишати, стараюсь, з терпінням, все, щоб ще більше їх не травмувати. Так вони, звісно, вливаються і в роботу, і в сім'ї, так все, це, звісно. Вони часто вспоминають, як вони в підвалах сиділи. Надія Лужецька – мама-вихователька з Донеччини. У неї великий досвід роботи з дітьми. Спочатку вона створила прийомну родину, потім дитячий будинок сімейного типу. Подарувати своє материнське тепло знедоленим дітям жінка вирішила несподівано для самої себе. Хотіла зробити ще комусь добро дітям, другим дітям, які нуждаються в цьому. У нас сильно в Горловці були ці бігборди, плакати великі. «Возьми ребенка в сім'ю», «Возьми ребенка в сім'ю». Там один мальчик був такий на цій картинці нарисований. Фотографія мальчика. Дуже такий, прям в душу запав цей мальчик. Думаю, би цього мальчика забрати. І так пішла в службу. Все. Пошло і поїхало, закрутилось, завертілось. Мальчика того не знайшла, мені говорять, слухай, ми вам дадимо інших мальчиків. Чому тільки мальчиків? Я говорю, тому що у мене 4 сина, своїх 4 сина. Я вмію працювати з хлопцями, з мальчиками. І хочу працювати з мальчиками, з ребятами. А ще тому, що вони будущі папи. Їм треба поставити правильне русло їх направити, і все. У мене к цьому є стремлення. Прагнення є і у цих хлопців. Вони залюбки вчаться новому, вчаться бути родиною. Також і не приховують, що бувають конфлікти. Однак діти розуміють, що сім'я – це найважливіше. Сашко з теплом у серці досі згадує першу зустріч з мамою-вихователькою. Так, я пам'ятаю. Я тогда сидел за столом и рисовал, я не помню, что. Но ко мне подходит зам директора приюта, говорит, пошли со мной, там к тебе приехали. Я пошел к ней и увидел маму. Мне тогда было 9 лет. Війна на сході країни змусила цю велику родину покинути свою домівку та почати життя заново. У зовсім іншому місці. Поруч з зовсім іншими людьми. Надія каже, було дуже важко. Я знав, що починається війна, тому не задавав лишніх питань. Проте, як жили на початку війни, тут згадують неохоче та зі сльозами на очах. Коли вийшла на двір ночі, була темна ніч і стала на порозі,
стою на порозі, дивлюся, і як начебто я під зонтик, я наче от іде град, і я стою під великим зонт, коли йде дощ. То на мене нічого не попадає, я суха, а все туди йде дощ такий. Оце такий був град. Ну це потім я вже зрозуміла, що це град. А звідки ж я знала? Ну спочатку, що це градові такі були оці бомбьошки, чи як це називається. Це було дуже страшно. А потім таке таке було, небо було чорне, синє, червоне, такі спалахи були, дуже було страшно. І вдома діти сплять. Ой, найбог мило, я не хочу про це вспомнити. Дуже було страшно. Ну, палили, гатили. Це важко, це дуже важко. Наразі Надія разом із дітьми мешкає на Київщині. Тепер їх дім тут. Мати-вихователька каже, діти вже звикли до нього та не уявляють своє життя в іншому місці. Нас три сім'ї, нас з Бердянська перевезли сюди. Спасибо большое. Ми живемо в прекрасному теж місці, в хорошому селі. Люди тут хороші, нас тут хорошо прийняли. Чому? Ви знаєте, вийшла з автобуса, я як приїхали сюди, от приїхали. Зайшла в село, говорю дітям, діти, це наше село, ви слышите, який тут воздух, як тут хорошо, як тут ну, дишиться легко і хорошо. Ми вдома. Ну а що? Ну а як? Уже все. А що робити? Вже будемо жити, вже живемо. Весь цей час фонд Ріната Ахметова підтримував сім'ю Лужецьких. І зараз продовжує це робити. Завдяки програмі «Мирне літо дітям Донбасу» вихованці вже декілька разів побували у різних літніх таборах України. Яскравими враженнями запам'ятався і лагерь у Скадовську. Ну, спасибо большое, конечно, за этот лагерь, потому что ну, хочется, конечно, чтобы дети оздоровление какое-то получили. Вот. Ну, и тем более Скадовск – это мечта, что говорить. Ну и поехали, с радостью ехали, вот. Ну, как я позвонила на второй день, дети, как вы там? Там хорошо, там это, да, мама, мы в раю. Мама, ты даже себе не представляешь, мы в раю, мама. Все, на второй день они в раю, на третий день они в раю, на четвертый день и так, пока я их не забрала, они были в раю. Понравилось, очень понравилось. Ой, мені там сподобались конкурси дуже. Конкурси веселі, спортивні. Там мені сподобалось там, де ми танцювали. Ну, між загонів зорівнувалися, хто краще придумає танець. Дізнатися нового, зустріти нових друзів. Важливість проєкту «Мирне літо дітям Донбасу» для Надії, як для матері, дуже зрозуміла. Всім тяжело зараз. А ну-ка, попробуй. И морально тяжело. А тут такая поддержка, дети отдохнули. Естественно, надо. И вы знаете, мы там встретились, я никого не знаю, ну, уже детей сдали. Ну, все, сдали. Все мамы не пускают же никого, а мы все же донецкие. Прозвучало такое, мы все здесь донецкие. И все вот так вот с кучкой, ну, как сошлись все вместе, и давай. Тот что-то рассказывает, тот. Ну, слышишь, прям, ну, такая ностальгия вообще, не передать. У цих дітей також ностальгія за місцем, яке раніше вони називали домом. В минулому житті залишилися їх нездійснені мрії. Гриша займався футболом та дуже хотів потрапити до основного складу улюбленої команди. Але... Помешало и именно наше нехорошее слово – это война. Вот. Я бы остался бы, дальше продолжал бы, но вот война, она и все переломала, и из-за этого не получилось. И все, вот, по сути, больше ничего. Хотелось бы, да, продолжать, интересно, это ж круто, но из-за войны не получилось. Сьогодні все, що залишається дітям цього дитячого будинку – вболівати біля телевізора за улюблену команду. Алле, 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 алле.
Коли Шахтар грає, мої діти всі там. В телевізорі. Мама, Шах, нас не трогай, Шахтар грає. А потім кричать, а що таке? Шахтар виграв. Мама, Шахтар виграв. Це все, це. Стільки емоцій, Шахтар виграв. Це саме головне, мати здоров'я, мати віру в те, що все буде добре. Бажаю їм великих перемог, всього найкращого. Ну, щоб вони заграли все-таки на Донбас-арені, щоб все-таки вернулися на Донбас-арену. Ну, щоб ми вернулися, якщо на то воля Божа. Нехай буде в Україні мир, і нехай це скінчиться, цей жах. Жах. У такі моменти оживає надія на те, що все буде як раніше, і люди зможуть повернутися в рідні оселі. Рінат Ахметов дуже велику справу робить для донецьких людей. Подяку за те, що він дав можливість відпочити в такому хорошому, цікавому лагері, веселому. А ще я хочу сказати йому, щоб він залишався таким же хорошим, яким він є. І ще хочу зазначити, що коли були бомбили дуже сильно Горлівку, фонд Ріната Ахметова дав автобус, більше ніхто не боялися всі їхати, а фонд Ріната Ахметова вивозив людей. І скільки він допомагав, і Бердянську нам допомагав постійно, скільки ми були. І от уже тут вже майже 6-й рік фонд Ріната Ахметова нам допомагає. Дякуємо дуже, це дуже велика підтримка для людей похилого віку, для дітей. Хай Бог йому дає здоров'я. Він робить велику справу. Максим, маму в торту. Саня? Федік, Саня, маму в торту. Давай. Мама.